У 2022 році Одеському зоопарку виповнюється 100 років. До ювілею почали готуватися заздалегідь. Програму розвитку і реконструкції було розроблено ще 5 років тому. Роботи у звіринці проводять за рахунок зароблених коштів і міського бюджету. Втім, керівництво закладу каже, справа просувається повільно, адже реконструювати відразу всю територію за короткий термін просто неможливо. В рамках выполнение программы реконструкции зоопарка мы реконструировали достаточное количество различных мелких объектов и сделали два очень крупных объекта. Это тигрятник и медвежатник. До 2022 року в зоопарку планують замінити асфальт на більш природне покриття, реконструювати копитний ряд і зробити нове сучасне житло для хижаків. На розвиток зоопарку цього року мерія виділила 20 мільйонів гривень, тому позитивні зміни можна буде відчути зовсім незабаром. У нас будут сурикаты. Сурикатов у нас никогда не было, не экспонировалось в Одесском зоопарке. Наши посетители смогут увидеть. Это совершенно новый вид для Одесского зоопарка. Мы привезем, наверное, в апреле новых черепах, гигантских черепах, шпароносных, вот такие огромные. Тоже никогда у нас не было.